и дома, дивите, это ж песок вот стоит. Вот, вот это такие. Юрій Мощний показує дірки у фундаменті, через них заливає підвал. Його будинку понад 60 років. Цієї негоди у підвалі стояла вода по коліно, та більше постраждали сусіди. Дорогу підняли, робили дорогу, підняли дорогу. І тепер вода стікає оттуда і оттуда, і виходить в ямі дом, і дом затаплює той. Ну а в нас теж щось під домом журжить, як лівень іде, вода, води збираються. Підвал, да, підвал збираються води. Цей будинок аварійний, та своїх квартир люди не залишають нині. Його ремонтувати немає сенсу, кажуть комунальники, а відтак лише перешкоджають воді потрапляти у підвал. Будинок обкладають мішками із піском. Мешканцям пропонують на умовах співфінансування придбати житло в новобудовах. Щоб вони теж розуміли, це не міська влада не буде їм купляти квартири або ще. Ми будемо йти на поступи якісь до забудовника. Будемо зменшувати пайову участь. Якщо раніше, ну, зараз пайова участь надається, безпосередньо перераховується до міського бюджету, то раніше це, ну, виділялись квартири. То сьогодні ми готові на це піти, якийсь відсоток зменшений там майже до нуля, щоб зробити людям, ну, якщо буде забудовник строїти, зносити ці старі ветхі будівлі. А таких у Чернігові понад 200. У більшості вода пошкодила стару покрівлю і залила квартири зсередини. Понад метр води було й у приватних оселях. Лариса Сивенко щойно отримала висновок експертів про стан її оселі після першої негоди. Нині вода знову наробила шкоди. Теперь получается, мы заказали экспертизу, экспертиза нам сделала оценку заключения повреждения домов, нам же теперь снова надо заказывать экспертизу, потому что выше фундамента снова стояла вода. Разом з цим перевіряють шлюзи на річці Стрижень, вода в якій за останню зливу піднялася на метр. Дальше там водоскид є, там буде прийнято рішення заміна повністю цієї системи і зроблено нову, бо там вже і потріскані, і фундамент, не фундамент, а ці блоки железобетонні, вони вже, ну, в такому в жахливому стані. Нині комунальники запасаються мастильними матеріалами та пакують у мішки пісок, щоб хоч якось отримувати воду. Адже знову отримали штормове попередження. Наступна доба теж може бути дощовою.